проведене чергове інструкторсько-методичне заняття з офіцерами-розвідниками з метою вироблення єдиних поглядів на підготовку та виконання розвідувальних завдань. Обговорено недоліки та позитивні сторони тих безпілотних літальних апаратів, які вже знаходяться на озброєнні і застосовуються при виконанні бойових завдань. Українські розвідники спроможні виконувати бойові завдання в будь-яких умовах, що вони неодноразово показували в ході бойових дій.